надати Україні додаткових майже 38 мільярдів доларів. Із таким закликом адміністрація Джо Байдена звернулася до американського конгресу. Про це заявив радник Білого Дому з питань нацбезпеки Джейк Саліван. У разі виділення кошти спрямують на гуманітарну і військову підтримку. За словами Салівана, це допоможе Україні опинитися у найкращій позиції на полі бою та, далі цитую, якщо дозріє дипломатія, за столом переговорів. Кінець цитати. І з нами на зв'язку Олександр Мережко, народний депутат України, голова Комітету Верховної Ради з питань зовнішньої політики та міжпарламентського співробітництва, доктор юридичних наук, професор. Вітаємо вас, пане Олександре. Доброго ранку. І ось ми бачимо, що в Німеччині вважають, що Гага може провести розслідування щодо Путіна і навіть називають цей кейс з приводу ударів по інфраструктурі. Скажіть, будь ласка, на вашу думку, наскільки цей кейс, як зараз модно казати, перспективний? Я вважаю, що це дуже перспективна справа, тому що всі докази, які необхідні для доведення того, що саме найвище військове керівництво, військово-політичне керівництво Росії, наприклад, сам Путін, здійснює ці злочини, воєнні злочини, злочини проти людяності і акти геноциду, вони вже є. Тут достатньо згадати, що Путін вже перестав приховувати той факт, що Росія спеціально нищить, руйнує нашу критичну інфраструктуру, цивільну інфраструктуру. Тобто він вже не приховує цього факту. І цього вже достатньо для того, щоб проводити розслідування. Але ж водночас ось ми бачимо, що генеральний прокурор при Верховному суді, це знов-таки Німеччина, каже, не може почати розслідування щодо Путіна, бо він є главою держави і тому має імунітет. Як в міжнародному праві, так, в міжнародному праві дійсно існує таке поняття, як імунітет, якщо йдеться про голів держав, наприклад, президентів, прем'єр-міністрів. Але справа в тому, що в останнім часом в практиці міжнародного права з'являється доволі чітка тенденція, згідно з якою імунітет не розповсюджується на голів держав, якщо йдеться про важкі міжнародні злочини, у тому числі такі важкі злочини, як геноцид і як воєнні злочини. Тобто тут треба виходити також ще з того, що світ починає визнавати Путіна і його режим терористичним режимом. І відповідно треба ставитися до путінського режиму як не до держави, не як до лідера, який має такий імунітет, а як до терориста. Олександре, а от поясніть як правник, будь ласка. Ось пан Німець пропонує Міжнародний кримінальний суд у Гаазі. Звучать думки про суд ООН. Звучать думки про створення міжнародного трибуналу. Чому, власне, з'явились ось такі настільки різні ідеї про майбутній судовий процес проти Росії, проти Путіна? Чому в цьому немає єдності? Чи не є це затягуванням якимось процесу? Чи це нормально в таких справах? Так, чи ми просто цю єдність не бачимо? Ні, в даному випадку це має сенс. Я спробую пояснити, в чому різниця. Справа в тому, що Міжнародний суд ООН в Гаазі, він не має юрисдикції стосовно таких справ, тому що там немає обов'язкової юрисдикції. І суб'єктами справ, які розглядаються перед цим судом, є держави. Є, ну, по суті, виключно держави. Тобто в даному випадку цей суд не має юрисдикції, оскільки немає згоди обох сторін на розгляд такої справи. Це зрозуміло чому. Є другий суд, Міжнародний кримінальний суд, який також знаходиться в Гаазі. Він має справу в даному випадку має справу з приводу трьох видів злочинів. Це воєнні злочини, це злочини проти людяності і це акти геноциду. Стосовно такого важкого міжнародного злочину, як злочин агресії, то в даному випадку Міжнародний
кримінальний суд не має, на жаль, юрисдикції. Тому Україна ставить питання про створення спеціального міжнародного трибуналу, який розглядав би окремо цей злочин, злочин агресії. І, що цікаво, довести цей злочин агресії нескладно, тому що, знову-таки, усі докази знаходяться на поверхні. Це можна знайти безпосередньо в заявах Путіна. І злочин агресії, він є так званим leadership crime, тобто злочином, який вчиняється, який скоюється найвищим політичним військовим керівництвом даної країни. І тут усі шляхи ведуть безпосередньо до Путіна, як до Верховного Головнокомандувача і як до глави держави. Тобто тут питань не виникає. Але проблема в тому, щоб якомога скоріше створити цей міжнародний трибунал. Олександр, дивіться, ну давайте розумуємо. Суд в ООН не має такої юрисдикції. Суд, Міжнародний кримінальний суд в Гаазі, ви кажете, теж не має такої юрисдикції, тому потрібен окремий трибунал. Але при всьому цьому федеральний міністр юстиції Німеччини вважає, що розслідувати справу за злочини проти людства Путіна має саме суд в Гаазі, оцей міжнародний кримінальний. Чому продовжують звучати думки про те, що це може бути Гаага, якщо правники говорять, що ні, немає в них на це повноважень і компетенції? Я говорю про різні види злочинів. Їх 4 категорії цих злочинів. Стосовно таких злочинів, як воєнні злочини, злочини проти людяності і акти геноциду, це розглядає, це не знаходиться в юрисдикції Міжнародного кримінального суду. І тут цей суд може розглядати це питання стосовно Путіна. Питання тільки в тому, щоб довести цей ланцюжок відповідальності, довести, що він надавав відповідні накази або причетний і несе відповідальність за вчинення тих воєнних злочинів, які зараз здійснює російська армія на території України. Так само тут йдеться і про акти геноциду, і про злочини проти людяності. Це 3 категорії злочинів. І так дійсно тут їх розглядає Міжнародний кримінальний суд. І тут можна доводити вину Путіна також в цьому суді. Стосовно злочину агресії, то це окрема категорія злочину. І тут, на жаль, через те, що Росія не є стороною Римського статуту. І ми не можемо очікувати, що Рада безпеки ООН надасть згоду, ухвалить резолюцію, щоб передати цю справу в Міжнародний кримінальний суд. Тому треба створити окремий суд для розгляду безпосередньо злочину агресії. І тут також доводити вину, провину Путіна як Верховного Головнокомандувача. Але це зробити буде доволі легко. Але якщо буде створений ось цей трибунал, то чи може він розглядати ці справи, які ви сказали, може розглядати суд в Гаазі, щоб всі справи проти Росії, проти Путіна, проти його поплічників, проти виконавців, диспетчерів, пілотів, які бомбили, ну тобто проти всіх, чи може розглядати це один суд, і щоб це була там справа, ну, наприклад, Україна проти Росії? Такий трибунал планується створити саме з цією метою, для того, щоб розглядати злочин агресії проти України, який вчиняє Росія зараз. І цей злочин є злочином керівництва, тобто відповідальність за його скоєння несе не тільки Верховний Головнокомандувач, не тільки глава держави, в даному випадку йдеться про Путіна, звісно, але також і вище військово-політичне керівництво Росії. Зокрема, це можна говорити тут про членів Ради національної безпеки Росії, які публічно приймали це рішення, які публічно на телебаченні фактично підтримали це рішення Путіна. Крім того, до цієї категорії людей, які можуть бути притягнуті до відповідальності за вчинення злочину агресії, тут можна говорити і про економічних лідерів, і навіть про певних духовних лідерів, які благословляли цей злочин. Тобто тут дуже широка категорія осіб, суб'єктів, які вчинили цей злочин. Тут треба розглядати, досить широко дивитися на це питання. Пане Олександре, читав, що новим у цьому суді над Росією, над її діячами, який ми так чекаємо, не менш як перемогу, буде окрема справа по пропагандистам.
Чи чули ви щось про це? Якщо так, це обговорюється. От, власне, окрема справа по пропагандистам. Який суд це буде розглядати? Наскільки ось такий розгляд такої справи буде швидшим, ніж, ну, там, наприклад, решта? Безумовно, російська пропаганда є серйозним злочином. Я хочу навести такий прецедент важливий. Це справа Юліуса Штрейхера, Нюрнберзький трибунал. І він був покараний, і у вигляді покарання була призначена фактично смертна кара. І дуже цікаво, як Нюрнберзький трибунал кваліфікував з юридичної точки зору ту пропаганду, яку проводив цей нацистський пропагандист. І чому він був визнаний винним Нюрнберзьким трибуналом. Його діяльність, його пропаганда кваліфікувалася тоді, і це можна знайти в тексті рішення Нюрнберзького трибуналу, як злочин проти людяності. Чому? Тому що його пропаганда призвела і підбурювала до вбивств і до вчинення фактично геноциду. З цієї точки зору російські пропагандисти зараз також вчиняють злочин проти людяності. Тому, виходячи з цього, їхні справи можна розглядати і в міжнародному кримінальному суді, і можна розглядати в контексті злочину агресії. Чому? Тому що, знову-таки, їхня пропаганда, їхня протиправна діяльність, вона підтримує агресію. І вона безпосередньо пов'язана з вчиненням злочину агресії. Тобто, на мою думку, як правника, можна розглядати їхні злочини і в міжнародному кримінальному суді, і в спеціально створеному міжнародному трибуналі зі злочину агресії. І тут останнє питання, ще в нас є хвилинка. Скажіть, будь ласка, чи може оцей набір справ відкритий слугувати певним важелем на Путіна для там виведення військ і заключення мирного договору на умовах України, звісно, на Начихіще? Безумовно, я вважаю, що сам факт розслідування і перспектива того, що ці міжнародні судові інстанції доведуть справу до кінця, вона є таким вагомим, я б сказав, навіть психологічним, політичним важелем впливу на поведінку не тільки Путіна, а його оточення також і російської еліти. Тому що вони мають розуміти, що рано чи пізно вони будуть притягнуті до міжнародної відповідальності. І вже є приклади. Це справа, наприклад, Мілошевича і так далі. Тобто цього уникнути неможливо. І єдине, що можна зробити, це просто виконувати вимоги міжнародного права. Вивести війська, виплатити репарації, компенсації, притягнути до відповідальності усіх осіб, причетних до скоєних злочинів. Тобто йти шляхом міжнародного права. Пане Олександре, ми дякуємо вам за відповіді. Олександр Мережко, народний депутат України, голова Комітету Верховної Ради з питань зовнішньої політики та міжпарламентського співробітництва, доктор юридичних наук, професор, був з нами в цьому блоці.